Євгену Суглобову лише 19. Він студент Київського національного університету імені Шевченка, майбутній знавець східних країн. Паралельно хлопець по всій країні їздить з лекціями, які читає для старшокласників та студентів. Цього разу його аудиторія – це однолітки – учні Покровського педагогічного коледжу. Тема семінару – соціально-емоційне навчання та громадська активність в дії. Завданням нашої лекції, завданням нашого проєкту полягає в тому, щоб доповісти освітянам, доповісти студентам про переваги соціально-емоційного навчання, про необхідність і підтримку впровадження цієї нової методики, розробленої в університеті Емори в Сполучених Штатах, впровадження її в систему освіти України. Під час лекції Євген не тільки розповів, а й обґрунтував науково, чому успіх людини напряму залежить від її вміння контролювати емоції. Адже занадто холодна реакція або ж навпаки бурхлива на ті чи інші події може відштовхнути оточуючих. І розуміти це та вміти розвивати у учнів дуже важливо для майбутніх вчителів початкової ланки. Це ініціативність, постійне шукання якихось можливостей, чогось десь дізнатися для того, щоб це використати. Зустріч проходила не тільки у форматі лекції. Євген запросив студентську молодь самостійно змалювати портрет емоційно-компетентної людини. І на думку майбутніх педагогів, вона повинна мати такі риси характеру. Рівноважена, тобто толерантна, терпляча до інших людей. Вона ініціативна, вона завжди шукає чогось нового, ніколи не стоїть на місці. Тобто вона бажає розвиватися. І якщо у цієї людини є нагода розвиватися, то вона завжди шукає шляхи, за допомогою яких можна розвиватися. Завжди це людина з гарним почуттям гумору. Євген сам переселенець з Луганська і до громадської діяльності Всеукраїнського молодіжного об'єднання «Студентське братство» долучився на схожій презентації минулого року. І стати такими ж лекторами запросив і своїх слухачів. І багато кого ця ідея зацікавила. Я для себе виніс те, що людина повинна контролювати свої емоції будь-де, будь-коли. Людина повинна бути толерантною до своїх співрозмовників, щоб не було таких ексцесів, коли людина просто зривається. Дуже важливо бути соціально сформованою людиною, розвиненою і врівноваженою для того, щоб володіти цими навиками і вміти передати їх для своїх учнів. Щоб сформувати щось, потрібно цим також володіти. В нашому коледжі дуже активна соціальна молодь, і ми допомагаємо не лише в загальноколеджних якихось заходах, а й виходимо на рівень міста. Також я вважаю, що багато з наших студентів вийдуть на всеукраїнський рівень і допомагатимуть різним всеукраїнським організаціям. Я дуже на це сподіваюсь. Майбутнім педагогам лекція дуже сподобалася, адже нова українська школа, яка запрацювала з цього навчального року, орієнтована саме на гармонійний розвиток дітей як в розумовому, так і емоційному напрямку.